Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Нардепа Миколу Тищенка, якого суд відправив під домашній арешт після інциденту із затриманням військового в Дніпрі, вже третій місяць неможливо побачити за межами його елітного помешкання ЖК «Печерськай». Там у своїх розкішних апартаментах із видом на батьківщину мати та панораму Києва він тихо відбуває призначений запобіжний захід. Та все ж таки інколи його можна побачити під час прогулянки, яку він проводить не сам. Я хочу, щоб у мене була красива, хороша сім'я. Ну, не хочу, щоб це все повторялось, як у мене вже коли-то було. Подякують, що суд може знову переглянути запобіжний захід для нардепа, але поки тільки подовжує час перебування під вартою. Що відбувається під час судових засідань? Коли Тищенко отримає покарання та з ким проводить час під домашнім арештом? Розкажемо вже за хвилину. Як за любую шлюху, $1000. Сьогодні така ціна на шлюху. Кілька сантиметрів. Як у нормального мужчини, 22. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо. Тож журналіст проєкту «Інформатор» помітив, що час від часу Тищенко таки виходить подихати свіжим повітрям на подвір'я біля хмарочосу. Так, серед білого дня він прогулювався зі своєю скандальною помічницею Евеліною Андрієвською, яка прославилася через свою зухвалу поведінку у Дніпрі, а також з ними був молодий чоловік. Микола помітно погладшав, що видно не озброєним оком, а електронний браслет на нозі прикриває високими шкарпетками. Сам нардеп зізнається, що проводить час продуктивно. Працюю в комітеті через Zoom, пишу правки до законопроєктів та варю варення. Ну і спорт, звісно, в жодному разі не пропускаю. Написав він у своєму телеграм-каналі, де раніше показував баночки з домашнім джемом та родинним рецептом друзів. Мені завжди хотілося, щоб в мене був один шлюб от на все життя. Я взагалі не хотіла виходити заміж, якщо чесно. Тищенко активно веде свої сторінки у соціальних мережах. От його колишня дружина і власниця салонів краси Алла Барновська зникла з інстаграм. І сталося це один затримання Миколи. Відтоді її акаунт не оновлюється. Тож чим займається дружина, невідомо. Тому, здається, Тищенко вирішив, що краще проводити час із скандальною помічницею. Вона привернула увагу ЗМІ після скандального відео із Дніпра. Тоді до колишнього військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова, який гуляв із немовлям, підійшли люди із компанії Миколи Тищенка. Евеліна Андрієвська фільмувала конфлікт на відео на свій телефон. Хто ви такий, хтось до мене звернувся? Я покажу. Поводилася вона зухвало. А коли Павлов сказав не фільмувати його документи, відповіла, що нічого не знімає, спрямовуючи камеру якраз на посвідчення військового. Він на кілька секунд висмикнув з рук Андрієвської телефон, на що та почала кричати, що військовий її пограбував та погрожувала написати в заяву поліцію за крадіжку смартфона. Заберешь, хорошо. Ну так же сама вернешь. Подожди, вкрав мне телефончик еще. Да он не вкрав, он лежал. Вкрав его. Андрієвська була дорого одягнена із дорогою ювеліркою. Особливо впадається у вічі її сережки. Один в один модель від елітного бренду, які коштують 4700 євро, а це приблизно 206 тисяч гривень. Чи то справжній Ван Кліф, чи помічниця Тищенка купила дешеву підробку, сказати важко. Але дівчина, якій у серпні виповниться 27 років, працює з Тищенком ще з часів, коли він був лише ресторатором і телеведучим. І ще торік Евеліну називали коханкою Тищенка. Ми ждемо вас. Андрієвська народилася у Донецьку. І Евеліна, ймовірно, є родичкою самопроголошеної королевою ДНР Аліни Андрієвської. Мало того, що жінки носять однакове прізвище, та ще й дуже схожі зовні. Проте в коментарі журналістам Андрієвська відкидає будь-які родинні зв'язки із самопроголошеною королевою ДНР. Дівчина відповіла в ексклюзивному коментарі інформатору, що все це неправда. І, мовляв, навіть ніколи не бачила цю жінку в очі.
хейтерам привіт! Як же ми без вас? Загалом Андрієвська, схоже, зайняла таку саму позицію жертви, як і Тищенко, який заявив, що навіть не причетний до скандалу у Дніпрі. Займайтеся аб'юзерством, не ображайте жінку. Ви зараз ображаєте жінку. Пане Миколо, я стосунків даному... з жінками не підтримую, чесне слово, окрім дружніх. У мене ніяких стосунків з жінками. Бачите, немає, ви дружніх. Сьогодні ще і починаєте хизуватися. До речі, Евеліна заміжня і не приховує свого чоловіка від загалу. Її обранець начебто є власником мережі цирків, які працюють, зокрема, і в окупованій Євпаторії. Також вона фігурує на сайті миротворця за заперечення російської агресії та участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарниками. Як з'ясували журналісти, 2015 року юна студентка зробила репост із проросійського пабліку із звинуваченням України в обстрілі своїх же територій. На скріншоті видно, що Андрієвська пише про точку в довірі та надії мешканців окупованого міста. А у 2018 році Евеліна взагалі відвідала тимчасово окупований Крим, де побувала ще й на концерті Григорія Лепса, який підтримує путінський режим та війну Росії на території України. Коли Росія окупувала Донецьк, Евеліна продовжувала приїжджати до рідного міста. У дописах вона розповідала, що навідує там рідних. Яскраво свою проукраїнську політичну позицію українка почала демонструвати годом. У інстаграм вона постійно хвалиться дорогими брендами та подорожами дорогими автомобілями. Якщо аналізувати соціальні мережі Евеліни, то зрозуміло, що Андрієвська починала працювати у ресторані Тищенка «Три вилки», товаришує з колишньою дружиною Тищенка і відтоді вважає його найкрутішим босом на світі та сильним лідером. Тим часом народному депутату України Миколи Тищенку продовжили запобіжний захід у справі. Тищенко буде перебувати під цілодобовим домашнім арештом і захід подовжили аж до 23 вересня 2024 року. Я вираз за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачають, і не за якісь там каврішки. Під час засідання прокурори обґрунтували продовження запобіжного заходу наступними ризиками. Перше – це переховування від досудового розслідування та суду. За словами прокурорів, Тищенко може ухилятися, оскільки після вчинення правопорушення він не повідомив правоохоронні органи та залишив місце інциденту. Також прокурори зазначили, що Микола Тищенко як депутат має авторитет та зв'язки із правоохоронними структурами. Я людина з досвідом, я собі ціну знаю. Я слідкую за своєю репутацією. Я прийшов в команді країну захищати. І мовчати не буду. Втомився мовчати. Друга причина – це ризик знищити, приховати або спотворити докази. Прокурори зазначили, що нині досудове розслідування триває, зокрема, і продовжується збір доказів. А також встановлюються інші учасники, які можуть володіти документами. Третя – це підозрюваний може впливати на свідків, потерпілого та інших підозрюваних. На думку прокурорів, нардеп може схилити потерпілого до відмови, а також самостійно або через інших осіб може впливати на свідків. Якщо народний депутат розуміє наслідки якби цих дій, то він має сам перевіряти, хто ж, ну, то що це за люди. Тобто це не можуть бути просто люди з вулиці або люди, яких він не знає. Тобто очевидно, що він їх знає, очевидно, що він знає, чим вони займаються, очевидно, що він має якусь, ну, тобто, хронологію цієї людини. І, ну, варіант, що він не знав про якісь там кричущі речі, які є в засобах масової інформації, він дуже малоймовірний. Водночас сторона захисту наголошувала на тому, щоб запобіжний захід Тищенко не продовжували, аби він зміг здійснювати свої депутатські обов'язки. На що прокурори Офісу Генпрокурора зазначили, що 20 червня замість того, щоб брати участь у пленарному засіданні, підозрюваний нардеп Тищенко поїхав у Дніпро проводити з Національною поліцією обшуки, щоб боротись із кол-центрами. Хоча тимчасова слідча комісія вже півроку як не існувала. Її повноваження були припинені. Адвокати Тищенка зазначили, що підозра нардепу є необґрунтованою. А саме, коли Тищенко назвав звинувачення проти нього політично сфальсифікованими.
Я не отримую зарплату, мої помічники теж не отримують. Припинена робота як народного депутата. Я не можу утримувати свої приймальні, які я сплачую за державний кошт. Йде прямий тиск на народного депутата, позафракційного. І йде пряме порушення прав моїх виборців. Я, як мажоритарник, у мене є мій округ. Не можу оплатити комунальні послуги у приймальних. У мене їх 4. 2 в Одесі, на Закарпатті та в Києві. Розповів Тищенко у залі суду 19 серпня. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.